Робочу групу Конфедерації вільних профспілок України з міста Києва і представника Американської федерації профспілок директора Центру у Білорусі та Україні Трістана Масата з великою зацікавленістю прийняли голова Надвірнянської райдержадміністрації Михайло Іваночко, голова районної ради Василь Попович та група лідерів місцевих профспілкових організацій, серед яких голова вільної профспілки медпрацівників Надія Толкачова. Ще не встигли затихнути постріли на Україні, а світ уже приїхав нам допомогти на лагодити цивілізовані стосунки у трикутнику держава, профспілки, роботодавець. Наша допомога вона переважно заключається в яких тренінгах, в технічній допомозі, в юридичних консультаціях. І нам дуже було цікаво почути про проблеми, які є в районі, бо ми були кілька днів на Надвірні, і це дуже красиве таке містечко, але певні проблеми теж є. Їх треба якось вирішити. Проблеми є, але у вас красиве містечко, не забув зазначити пан Трістан Масат. В свою чергу голова Надвірнянської РДА Михайло Іваночко подякував Міжнародній конфедерації вільних профспілок і Конфедерації профспілок України за потрібну допомогу Надвірнянському району у встановленні сучасних профспілок на надвірнянських підприємствах. Олігархія нищить цю державу, і тому зараз боротьба йде дуже серйозна за незалежність як і ззовні, так і внутрішньо в Україні. Тому і проблема за цими заводами. Оці ділки, які колись захопили, колишній криміналітет 90-х років, зараз якраз і б'є ту останню кров з України. І тому в нас проблема не тільки з зовнішнім ворогом, наша проблема і з внутрішнім ворогом. І ці люди, яких скорочують, якраз стають жертвами тої проблеми внутрішнього ворога. Це є дуже серйозно, і зараз боротьба з корупцією йде. Важливу думку висловив голова Надвірнянської районної ради Василь Попович, який зазначив, що наразі ситуація в Україні і в районі така, що вільні профспілки мають захищати і найманого працівника, і роботодавця. В багатьох випадках лідери, як політичні, так, напевно, і державні, в яких є зі свої стереотипне бачення, свої мислення, вони вже не встигають за суспільством. І тому, звичайно, дуже важливу роль відіграють і громадські організації, які, напевно, стають тим таким ланцюжком, який зв'язує людей, працівників і державу. І якраз мені здається, що профспілки якраз і є тим ланцюжком. Бо зрозуміло, що ми зараз, напевно, не можемо і не маємо права вимагати від держави дотримання всіх гарантій і всіх умов для забезпечення, будемо так казати, достойного життя наших працівників, наших громадян. Є об'єктивні умови. Я би не хотів зараз на цьому зупинятися, ми всі знаємо, але все-таки я рахую, що за той час наша держава зробила, мені здається, що величезний крок уперед. Бо скільки Україну зараз не обливали брудом, Україна ще не мала такого авторитету на міжнародному рівні. Робоча група Конфедерації вільних профспілок України продовжила свою роботу таким чином, щоб із діяльністю і досягненням вільних профспілок змогли ознайомитись чим більше мешканців Надвірнянського району. Володимир Борис, Іван Осташук, Ігор Клюфінський. Новини телеканал «Рай».